почнемо з того важливого, до чого прикута наша увага, направду, ну, останні скільки? Вже тижнів поспіль, але, ну, щонайменше тиждень ми дуже активно обговорюємо саміт НАТО у Вільнюсі. Дводенний саміт НАТО, він стартував сьогодні у литовській столиці, ну, і подія ця, вона, направду, не пересічна, адже туди з'їхалися на зустріч лідери 31 країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. Зокрема, звісно, прилетів туди і американський президент Джо Байден. Ну, тобто, ви розумієте, рівень поважності цього заходу, він реально максимально з можливих. Ну, і саміт вже назвали проривним, адже там сталося неймовірне. Там вдалося погодити вступ до НАТО Швеції. Турецький президент Реджеп Ердоган досить несподівано погодився дати на це свою згоду. Ну, хоча дотепер він торгувався, він висував вимоги, які, направду, було неможливо виконати. Ну, до прикладу, він вимагав від НАТО гарантувати, щоб Туреччину взяли до Євросоюзу. Ну, і, звісно, обурювався Ердоган акціями зі спалення Корану біля турецького посольства в Швеції. Але тут от схоже, що все-таки він задовольнився обіцянкою, згодою Швеції протидіяти курдам і гюлянистам, своїм заклятим ворогам. Ну і задовольнився він, схоже, це знову-таки припущення, на тепер поки підтвердження немає, але ймовірніше за все це відповідає дійсності. Ердоган задовольнився тим, що Сполучені Штати Америки розблокують модернізацію і продаж для Туреччини F-16. Бачите, навіть не про F-35 йдеться, а лише про F-16. Сказав лише F-16, знаєте, і сам подумав, нам би тих літаків як би хотілося. Так от, отримав от подібні пропозиції турецький президент Ердоган, зняв свою заборону, відповідно, Швеції відкриті двері до НАТО. Це досить несподівана новина, тому що, направду, такого не очікували. Все-таки думали, що Ердоган і далі буде чинити тому усьому спротив, і що в Швеції немає перспектив найближчим часом все-таки той спротив здолати. Але сталося раптом і несподівано. От там от, на тому саміті НАТО, який тільки сьогодні розпочався. Ну, але ж, звісно, я чудово розумію, що наша з вами увага, увага українців, вона прикута абсолютно до іншого. Ми, звісно, тішимося і дуже раді за шведів, що їм вдалося переконати Ердогана, але ми воліємо іншого. Ми в очікуванні, що на цьому саміті лідери країн НАТО офіційно все-таки нас до себе запросять. Хоча би символічно. Щоб вони офіційно назвали хоча б якісь терміни та умови, за якими Україна могла би стати членом Альянсу. Утім, станом на ранок дня сьогоднішнього все свідчило, що подібного ми не дочекаємося, що через спротив Сполучених Штатів Америки і Німеччини нам такого запрошення все-таки на цьому вільнюському саміті не буде. А буде лише обіцянка, що, мовляв, коли там після завершення війни Україна подаватиме вже тоді заявку до НАТО, ну от тоді, мовляв, коли її розглянуть, ту заявку, то можемо ми розраховувати на більш прискорену процедуру вступу. Що для нас, мовляв, от тоді зможуть зробити таке саме виключення, яке було зроблено для Фінляндії. Ну і що нам не треба буде виконувати от всі ті юридичні, бюрократичні процедури так званого ПДЧ. Плану дій щодо членства. Ну, тобто, все говорить про те, що лідерам країн НАТО вдалося пом'якшити певною мірою оцю от процедуру для нас вступу, але самого вступу, дати конкретики, вони все-таки, схоже, не погодили. Ну, і це хороша новина, направду, що скасували ПДЧ, бо це, звісно, значно пришвидшить наш цей от потенційний вступ, але ж, ну, ми хотіли іншого. Ми реально хотіли, прагнули, воліли, жадали іншого. Ми хотіли собі офіційного запрошення, ми хотіли собі, знаєте, цієї конкретики, що нас в НАТО чекають. Причому, якої конкретики ми хотіли? Ми 100 разів це з вами чули, про те, що нас в НАТО чекають, ми 100 разів з вами чули про те, що двері в НАТО для України відчинені, привідчинені, відкриті навстіж, нам подібне розказували, але ми хотіли конкретики. Ми хотіли, щоб ці слова були записані хоча б в одному офіційному документі. Правда в тому, що от подібних самітів і подібних слів на адресу України їх було безліч. Їх було дуже багато з того 2008 року Бухарестського саміту, коли нам відмовили в ПДЧ. І от відтоді нам регулярно казали, двері для вас відкриті. Але дивіться, жодного разу
у жодному документі НАТО не було цього прописано. У жодному такому документі не було сказано про те, що НАТО дійсно нас чекає і готове нас до себе прийняти. У жодному офіційному документі, і ще раз наголошую, подібного не було. І все, чого ми хотіли собі зараз, щоб оце нарешті в документі записали. Щоб от фінальному, підсумковому комюніке, яке завтра підпишуть лідери 31 країни НАТО, щоб там було оце згадування про те, що Україну чекають в НАТО. От цього ми хотіли, символу собі. Символу для нас, для Збройних сил України. Щоб ми розуміли, заради чого ми воюємо. До чого ми прагнемо. І який приз, чого ми собі будемо мати після того, як ми завершимо цю війну. Звісно, нашою перемогою. Ми хотіли собі отих от гарантій. Ми хотіли розуміти, що по завершенню цієї війни, яка дається нам дуже тяжко, що світ гарантуватиме нам нашу безпеку після того, як ми вийдемо на кордон 91-го року. Чому ми хотіли собі подібних гарантій? Тому що ми хочемо собі мати захист від Російської Федерації. Російська Федерація, в нас холівар, скільки там, не знаю, як це назвати, не хочу в ефірі матюкатися. Оці от з'ясування і суперечки про те, який день в нас війна триває. Чи то в нас 500-й день війна триває, чи то війна в нас триває з 2014 року. Так от дивіться, і ті помиляються. Бо війна в нас з Російською Федерацією триває 300 років. І, направду, вона кожен раз повторюється вторгненням тієї чи іншої армії Російської імперії, Радянського Союзу, Російської Федерації. Кожен раз це повторюється вторгненням цієї армії московитів в Україну. І, відповідно, по завершенню цієї війни, після того, як ми тих російських окупантів виб'ємо зі своєї території, після того, як ми вийдемо на кордони 91-го року, ми вже хотіли собі, знаєте, мати гарантії на майбутнє, що принаймні в найближчі роки це не повториться. Бо ми знаємо, без вступу до НАТО, без оцих гарантій, без парасольки 5 статті статуту НАТО, коли напад на одну країну означає автоматично напад на увесь альянс і вступ усього альянсу у цю війну. От без таких гарантій Україні ми абсолютно з вами можемо бути впевненими, що Путін, умовний Путін, за 5, за 10, за 15 років те все повторить. Що відкотившись на кордони 91-го року, Путін не вспокоїться. Він не зробить роботу над помилками, не зрозуміє про те, що це неправильна була війна, що, мовляв, йому замість того, щоб іти війною на інші країни і робити вторгнення на сусідні території, йому краще було би перейматися власною країною, власною державою, будувати в себе там дороги, боротися з корупцією, проводити газ, каналізацію по своїх тих російських містах. Ні, він не тим би займався, і не тим він буде займатися, коли ми його зараз переможемо. Він що буде робити? Правильно. Знову накопичувати зброю. Знову думати про те, як він Україні за цю поразку помститься. І він буде готувати наступне вторгнення в Україну. З усіх своїх сил він буде те робити. Ми це чудово знаємо. І це вторгнення, воно повториться за 5, за 10, за 15 років. Точно повториться. Якщо Путін залишиться при владі, 150% повториться. Якщо хтось інший прийде замість Путіна до влади, то воно повториться, можливо, трохи згодом. Не з наступником Путіна, а через одного, хто там через одного до влади на Росії прийде, от той зажадає потім знову ту Російську імперію розбудовувати. Бо всі, хто був при владі там в Москві, вони всі будували імперії. Про російські імперії, про тих, хто при владі на Росії, хто би там не був, хто би там до влади в Москві не приходив, вони всі будують імперії, вони всі розширюються за рахунок сусідів. Інакше імперії жити просто не можуть. Вони ведуть ці от завойовницькі війни. І ми знаємо, що наступний, хто прийде там за Путіна до влади, він також зажадає того самого. Всі росіяни, всі на Москві, там, схоже, заражені вірусом оцього імперіалізму і бажання бути старшими братами для своїх сусідів. Ми все це бачимо реально 300 років. Відповідно, нам конче потрібно після нашої війни мати собі гарантії і захист від Північно-Атлантичного альянсу, щоб у Путіна чи в наступника Путіна навіть не було подібних бажань те все робити. Робити вторгнення в Україну. І ми такі гарантії собі би мали, якби нас взяли до НАТО. Ну, просто
як не крути, але будь-який там і Путін, або ж наступник Путіна, який би божевільним не був Путін, але він все-таки чітко усвідомлює, що воювати з усім блоком НАТО він точно не потягне. І у разі, якби ми були членами Альянсу, якби в 2008 році на Бухарестському саміті, коли ми просили собі ПДЧ, і нам би тоді не відмовили, а нам відмовили через Париж, через Берлін, через Ангелу Меркель, через тодішнього французького президента, які вирішили не дражнити Путіна оціми євроатлантичними перспективами для України. Вони вирішили тоді його не злити. Але ж, бачите, спрацювало воно з точністю до навпаки. Путін зрозумів, що Україну і Грузію, ну, бо йшлося тоді про Україну і Грузію, Грузії також мали надати це от ПДЧ план дій, план дій щодо членства. Повітряної тривоги. Увага! На щастя, тривогу скасовано. Так от, спрацювало це з точністю до навпаки, коли Путін зрозумів, що ані Україну, ані Грузію захищати ніхто не буде. Відповідно, він робив вторгнення у 2008 році в Грузію, в 2014-му в Україну один раз, і потім тепер у 2022-му вже повномасштабне вторгнення він вчинив. З розумінням того, що Україну захищати ніхто не збирається. І, на жаль, на тепер, в 2023 році, ми бачимо повторення цієї ситуації, чому, про що кажу. Тому що в нас стільки очікувань було від цього вільнюського саміту. Ми сподівалися, що там ми почуємо, що НАТО нас чекає. І ми хотіли би знати і мати там все-таки обіцянки того, що нас туди запросять. Ми хотіли собі офіційного про це підтвердження. Менше з тим, не схоже, що воно може справдитися.